Дніпра завітала Анджеліна Джолі. Але це не акторка, як спершу подумали ви, а ось ця мила киця, яка шукає собі нову домівку. Ім'я – Анджеліна. Вік – 1.5 місяці. Особливі прикмети – дуже контактна, допитлива, любить помурчати. Ім'я народилось саме під час зйомок цього сюжету. Ми побачили, що вона дуже граційна, дуже грайлива, дуже артистична, особливо з маленькою мишкою. В неї величезні карі оченята, тому ми, не вагаючись, назвали її Анджеліна Джолі. Дівчинка дуже активна та грайлива. Їй цікаво усе та усі, хто знаходиться поруч. У неї тендітні та маленькі лапки, трендове забарвлення шерсті омбре та тигровий животик. Це миле кошенятко знайшли добрі люди та не покинули у біді. Днями до ветклініки жінка принесла це кошенятко. Вона принесла і сказала, що її донька знайшла кошеня на вулиці. І з ним щось не так, але вона хоче йому допомогти. Вона залишила кошеня, дала 200 гривень і сказала, що вона повернеться, аби допомогти. Ну, звичайно, вона не повернулася. Так, кошеня залишилося у ветклініці, де за нею доглядають ветеринари. Як і у багатьох котів з вулиці, у пухнастика є певна інфекція в очах, яка наразі лікується. І з часом кошеняті також зроблять обробку від паразитів та усі необхідні в такому віці маніпуляції. Тож до вашої домівки кошеня потрапить вже здоровим. Їй зараз 1.5 місяці, це занадто рано для укотовлення, хоча б там з 2 місяців, і до цього часу вона буде готова прийти у родину. Не варто боятися, вона не буде заразно ні для людей. І треба віддавати у родину, де коти повинні бути вже вакциновані. Але, в принципі, це нормальна практика завжди. Якщо ви берете нове кошеня, ви вакцинуєте і його, і ваших вже домашніх тварин. Якщо ви є тією родиною, яка хоче забрати цю китюню до себе додому, телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на екрані: 098-088-4036 або 093-384-0725. Або просто приходьте до ветклініки за адресою Парусний провулок, 10. Анджеліна вже чекає свого Бреда Піта, чекає кохання та родину, яка її візьме до себе.